2014 року більше 500 десантників не повернулися з бойових завдань, загинувшись на землі і в небі Донбасу. У 2014 році отримав поранення. Ми його 3 роки лікували, 14 операцій переніс і так і не змогли витягнути дитину. Був контрактником. Тобто з першого дня на Арбатській стрілці був, потім Донецьк. Що це невозможно, на серце не можна. Пішов він на війну добровольцем, хотів захищати країну, хотів зробити країною лучшою. Загинув патріотом, захищаючи своїх побратимів, у бою загинув. З весни 2014 року, коли почався конфлікт на сході нашої держави, в цей день вже мало хто святкував, тому що святкувати особливо не було чого. Це був слушний день для того, щоб згадати побратимів, які загинули під час виконання службових обов'язків, під час виконання бойових завдань, під час дії миротворчих місій, взагалі померли. Ну, ті, хто пішов, одна з одним словом. Це дуже важливо для тих, хто служить, буде служити і служив у високомобільних, аеромобільних, повітряно-десантних військах. Я своєю сім'єю, внуками прийшов дати шану тим людям, які тут. Я тут часто був. Це просто пошана тих людей, які лежать тут, і навіть підняти дух тих військових. Давайте будемо чесними, що хлопці недаром лягли в ці могили за Україну.